Нетривалий буревій, який пронісся територією Закарпатської області, в суботу завдав великої шкоди. У Іршаві повалені рекламні щити, дерева, зруйновані дахи на міському центрі позашкільної освіти, ліцеї, реанімаційному та пологовому відділеннях ЦРЛ та житлових будинках. Над пологовим відділенням Іршавської районної лікарні вітер зніс 200 квадратних метрів покрівлі, над реанімаційним відділенням – 100 квадратних метрів. 120 метрів квадратних даху вітер зніс над архівним відділом Іршавської РДА. Також пошкоджено покрівлі над школами у селах Сільце, Горбок, Воловиця, Дубрівка, інформує Закарпатська ОДА. У Мукачеві вітер зривав великі дерева з корінням. Одне із них впало на огорожу греко-католицького Успенського собору. У селі Боржавське Виноградівського району понищені теплиці. Після обідньої пори 25 квітня на території Закарпатської області спостерігалось погіршення погодних умов у вигляді порух чистого вітру, а також дощу. Наслідок цього відбулось знеструмлення ряду населених пунктів на території Хуцького, Берегівського, Своляцького, Заршанського, також Виноградівського районів і падіння дерев на проїжджі частини автошляхів краю. На щастя, це відбулось без негативних наслідків. Громадян або транспортних засобів внаслідок негоди не постраждало. На місцях працювали аварійні бригади РЕМ, тож вже о 15 годині 26 квітня електропостачання було відновлено у всіх населених пунктах. Наразі світло є у всіх мешканців Закарпатської області. Окрім того, залучалися і рятувальники, вони розпилювали дерева, які падали на автошляхи. Загалом було розпилено 13 дерев і усунено з місць їх падіння. Транспортних засобів вони не пошкодили. Окрім того, зараз буде засідати комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій щодо ситуації із пошкодженням покрівель об'єктів соціальної інфраструктури Іршавського району. І у подальшому буде визначено загальну суму збитків, які нанесені негодою.